Негода не відступає. Прикарпатські села знову потерпають від стихії. Зокрема, тривалий дощ на території області почався вчора і тривав майже до ночі. Через підняття рівня річок вода затопила майже 200 домогосподарств, з них 62 житлових будинки. Також пошкоджено один міст. Найбільш критична ситуація цього разу у Тлумацькому та Городенківському районах. Затопило все, меблі, ламінати, все пішло. Все на блоки понакладали, так і є. Води були, але дуже давно, років 25, по вікна була вода, а це після цих дощів, то вроді не було, а сьогодні то вже так пішов потічок, що все затопило, городи повністю все у цім воді. Свині у воді. До ліквідації наслідків негоди було задіяно майже 80 рятувальників. Не обійшлося і без евакуації. На території якраз Тлумацького Городенківського району рятувальники надавали допомогу людям. Проводилася евакуація людей, зокрема 15 чоловік, з них двох дітей. Тобто перевозили з підтоплених житлових будинків, також подвір'я, у безпечні місця. Нині в області вже виділили суму коштів на компенсації мешканцям. Наразі це 1 200 000 гривень. Та за словами посадовців, проситимуть облраду надати ще додаткових 3 мільйони. Щодо заяв, то їх поки лише 25. Але в обласному департаменті соцполітики очікують більше звернень. Тому розподіл коштів ще не проводили. Нагадують, аби отримати компенсацію, мешканці повинні надати перелік документів. Люди стривожені цим лихом, зразу їдуть до нас і пишуть просто заяву. Ми заяву просто можемо прийняти, але це не є підставою для виділення допомоги. Ми поки що люди збирають вдома документи. Там є там небагато акт обстеження, там копія паспорта, довідки сільських рад. І основне, що довідка про ознаку надзвичайної ситуації. Розподілом коштів займатиметься спеціальна комісія. За прогнозами посадовців, це відбудеться наступного тижня. До речі, компенсацію даватимуть лише тим, у кого постраждали житлові та нежитлові приміщення. Відтак затоплених городніх ділянок це не стосуватиметься. Також у першу чергу обіцяють допомогти пільговим категоріям мешканців, малозабезпеченим багатодітним сім'ям та пенсіонерам. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.